Доброго вечора, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Точка зору депутата». І сьогодні в гостях в нашій студії депутат Миколаївської обласної ради, керівник фракції політичної партії «Нова держава» в Миколаївській обласній раді Тетяна Василівна Демченко. Доброго вечора, Тетяна Василівна. Доброго вечора. Сьогоднішній наш діалог, власне, як і багатьом попереднім депутатам, пропоную розпочати із такого собі аналізу. Рік минув з того часу, як жителі Миколаївської області обрали новий депутатський корпус Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Що змінилося? Що вдалося? А над чим необхідно працювати? На вашу думку, вам є, власне, з чим порівнювати, Тетяна Василівна? Дякую. Слушне запитання, тим більше, що дійсно пройшов рік після того, коли почала працювати в новообрана обласна рада 7-го скликання. І дійсно необхідно підвести підсумки роботи нашої обласної ради. На жаль, важко чимось похвалитися. На сьогоднішній день те, що ми спостерігаємо, і люди зі сторони, і те, що ми зсередини в обласній раді спостерігаємо, то можу констатувати тільки одне, що поки що серйозної, плідної співпраці на вирішення проблем територіальної громади Миколаївської області в обласній раді не спостерігається. Про це дійсно прикро говорити, тому що багато списів поломано, багато про це говорилося, але маса всіх непорозумінь, які були на протязі року, я не буду на них, про них говорити, повторювати. Їх дійсно багато, скандальних питань, інтриг, домовленостей. Це все не на користь роботі обласній раді. Я хочу зазначити, що головну біду я бачу в тому, що обласна рада працює, приймає непогані рішення, вони готуються непогано, але контролю за виконанням рішень сесії обласної ради, виконання цих рішень поки що не спостерігається. Про це прикро говорити, але це насправді так. Я хочу зазначити, що такий важливий момент, як співпраця депутатів обласної ради із депутатами нижчого рівня, з депутатами міських рад, з депутатами районних, сільських рад, на жаль, втрачено. Якщо раніше була така форма роботи в обласній раді, як контроль за виконанням тих чи інших рішень, програм обласної ради, з обов'язковим виїздом на місце. День обласної ради була така форма. Це ж хочу сказати, що була така форма День обласної ради, яку, до речі, започаткувала не я. У п'ятому скликанні. Це було започатковано в четвертому скликанні депутатським корпусом на чолі із Москаленком Михайлом Миколаївичем, і воно доволі суттєво працювало, і довго працювало. Що ми маємо зараз? Куди ми виїхали за цей рік, з чим ми ознайомилися, що ми вивчили і на що ми вплинули? Ну, власне, одного разу виїхали ну, з один раз я депутата наполягла, обласної ради Тетяни Демченко. Один раз я наполягла, ми виїхали на, по Кіровоградській трасі, подивилися на стан доріг однієї дороги. На більше в нас не вистачило ні часу, ні бажання, тому що всі дуже хвилювалися і спішили, якраз був день призначення керівника області. Це дуже серйозний момент. Ми не бачимо, що робиться знизу. Ми не знаємо, що робиться. Проводилися не просто дні обласної ради. В кожній сільській раді проводилися прийоми. Депутати обласної ради здійснювали прийоми. Вивчали ситуацію в закладах соціальної сфери. Як живуть школи, як живуть дитсадки, що робиться у закладах охорони здоров'я. Де це зараз все? Цього не знає, немає. Ми далі кабінетів, на жаль, так як і нинішня влада, ми далі кабінетів не рухаємося. Рецепт ваш, як ви вважаєте, що необхідно сьогодні зробити? Рецепт один – працювати, контроль за виконанням рішень. Хочу відзначити і той факт, що на сьогоднішній день поки що немає не тільки плідної співпраці між депутатським корпусом, не налагоджена серйозна співпраця із виконавчою гілкою влади. Про це неприємно говорити. Великі сподівання на прихід нового керівника в область, що все-таки ця співпраця буде налагоджена, що ми один одного будемо чути і будемо не тільки говорити, а працювати на результат. Сьогодні, по великому рахунку, люди, депутати не чують людей, влада виконавча не чує депутатів, отримується замкнуте коло, яке вкрай терміново необхідно розірвати.
Я хочу зазначити, от я сказала, що нема контролю за виконанням прийнятих рішень. От ми прийняли в цьому році депутатів, що об'єднало? Вроде би, консолідувало. Консолідувало. Повинно було консолідувати. Край, тяжка ситуація з дорогами Миколаївської області. Ми прийняли 5 рішень сесії обласної ради в цьому році. 5 рішень. Скажіть, будь ласка, від цього людям легше стало? Десь, хоч на якомусь певному відрізку дороги, чи то державного значення, чи дороги загального користування державного значення, десь ситуація змінилася? Ну, практично ж не змінилася. От загальний кошторис, який цього року обласна рада спільно з співфінансуванням місцевих рад, майже 100 мільйонів коштів було виділено на ремонти доріг. Чому не спрацювало? Я хочу сказати, що з обласного бюджету було виділено немало-небагато 56 мільйонів гривень. І з бюджетів нижчого рівня, з місцевих бюджетів, було виділено ще приблизно трохи менший фінансовий ресурс в загальній сумі майже 100 мільйонів коштів. Ці кошти спрацювали? Ні, вони не спрацювали. Їх використали мізер. Мізер використали як коштів місцевих бюджетів нижчого рівня обласного, так і коштів обласного бюджету. Якщо говорити в цілому про ситуацію з фінансуванням дорожньої галузі в нашій області, то слід відзначити, що з різних рівнів бюджетів на дороги нашої області було виділено майже 600 мільйонів гривень. Я підготувала депутатський запит, до речі, депутати його підтримали, і назвала цю ситуацію дорожнім колапсом. Повірте, такого в області у нашій ніколи не було. Я у владі не перший рік працюю і депутатом обласної ради не перше скликання обираюся. Щоб були кошти, така сума коштів, у натуральному виразі, я не буду говорити в доларовому еквіваленті, в натуральному виразі це найбільша сума за всі часи у історії незалежної України. Що ми маємо, як ми використали ці 600 мільйонів? Із цих 600 мільйонів, по даних, які надало на останню сесію обласної ради, яка відбулася зовсім недавно, 7 числа, служба автомобільних доріг надала інформацію, використано трохи більше 120 мільйонів. Це більше 20%, трохи більше 20%. Да, причин сьогодні багато, пальців не вистачить на руках, щоб говорити, чому немає використання коштів і чому немає доріг. В першу чергу, це кадри. Ну, якщо є такий момент порівняння, вам знову-таки є з чим порівнювати. Коли ви очолювали депутатський корпус обласної ради, як тоді вирішилось питання ремонту автошляхів? Ви знаєте, питання не зовсім доречне, не зовсім правильне, коли я і коли не я. Тоді інша ситуація була. Зараз ситуація доволі усугубилася. Великий потік великотонажного транспорту пішов на південь України в зв'язку із подіями на Сході, в зв'язку із тим, що анексовано Крим. Дійсно, великий потік транспорту пішов. Але і великі гроші дали. Гроші теж дали, а їх не використовують. Чому не використовують? Кадрова чехарда. Кадри призначаються в Києві, Міністерство регіонального розвитку, Кабінету міністрів України, Укравтодор. Це ті державні структури, які відповідають. Дуже була велика, за ситуацією із призначенням кадрів, дуже велика була надія, коли влітку, на те, що ситуація зміниться, коли влітку до нас в область приїхав міністр регіонального розвитку, міністр інфраструктури і Омелян, і приїхав керівник Укравтодору. Ви знаєте, думалося, що ситуація зміниться, але загальновідомо, що в нас повна чехарда, за рік змінилося чи 5, чи 6 керівників служби автомобільних доріг, в облавтодорі ситуація доволі складна, та й сама система облавтодору із підприємствами, з 15 райавтодорів, які туди входять, 4 чи 5 дорожньо-експлуатаційні дільниці, вони сьогодні знаходяться на грані виживання, на грані
Бути чи не бути? Ми про це говорили. Стосовно кадрової політики, Тетяна Василівна, депутатський корпус обласної ради може вийти з ініціативою до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України, до президента, в кінці кінців гаранта Конституції Петра Порошенка, із проханням, аби завершити процес призначення і таки призначити. І, можливо, призначити людину, яка раніше працювала. Є така можливість чи немає? Ви фахівця. Знаєте, ми не тільки звернення, ми рішення приймали сесії. Одне діло звертатись, звернення, повірте, їх мало хто читає. На рішення сесії, все-таки по досвіду скажу, що більше звертають уваги. Ми приймали рішення сесії. Ми говорили про вкрай критичну, катастрофічну ситуацію на дорогах. А вона дійсно катастрофічна, адже рівень дорожньо-транспортних пригод суттєво збільшився на дорогах Миколаївської області. Фактів загибелі людей на дорогах, на жаль, значно більше стало. В багатьох випадках відсутнє автобусне, транспортне сполучення з тими чи іншими населеними пунктами. І далеко за прикладами ходить не надо мій рідний Єланицький район, який практично відрізаний від обласного центру по будь-якій дорогі, по якій можна було б доїхати до обласного центру. Можна. Все це можна звертатися. І ми звертаємося. На жаль, нас не чують. Мабуть, це комусь вигідно, щоб були затягнуті тендерні процедури, щоб не було ефективного використання коштів, або навіть взагалі не було використання коштів. Ну, ось остання цифра. Знову таки повернуся до даних, які дала служба автомобільних доріг. Із 120 мільйонів, які виділені з державного бюджету на експлуатаційне утримання доріг, а тут не треба тендери проводити, він уже проведений тендер. За 11 місяців, станом на 7 грудня, використано більше 80 мільйонів. Близько 40 мільйонів невикористаних коштів. І вони до кінця року ніяк не будуть використані. Питання, а чому ми їх не використовуємо? Ну тут що потрібно? Я вважаю, що все-таки недопрацьовує серйозно в цьому плані не тільки високопосадовці в Києві, але й наша облдержадміністрація, я про це говорила. І сьогодні говорю про це жителям нашої області, що поки не буде політичної волі першої особи в області, тобто губернатора, зайнятися цим питанням, повірте, ми там, де були, там і будемо, якщо ще не в гіршій ситуації. Тому я дуже сподіваюся на те, що все-таки губернатор повернеться лицем до надзвичайно важливої проблеми у нашій області, проблеми з дорогами. Протягом року депутатський корпус Миколаївської обласної ради особливо прискіпливо працював над ефективністю роботи комунальних підприємств нашого регіону. І знову-таки звертали увагу на не зовсім нормальний рівень керівництва, знову-таки. Що відбувається? Чому так? Ви знаєте, м'яко сказано, не зовсім нормальний рівень управління комунальними підприємствами. Обласна рада передала ще в 90-х роках минулого століття передала повноваження по управлінню об'єктами комунальної власності облдержадміністрації. Тобто з тих пір, коли у нас у державі перестали існувати система виконкомів, облвиконкомів, райвиконкомів, ці повноваження були передані облдержадміністрації. Сьогодні важко знайти комунальне підприємство обласної власності, яке б ефективно працювало, яке б мало. Є, я не скажу, що їх зовсім немає, які працюють із позитивним результатом. Але ми бачимо, що їх очікує при такому підході, при такому керівництві. Знову ж таки, дане питання слухалось на сесії обласної ради. Прийнято доволі серйозне рішення. Більше того, робота начальника управління комунальною власністю Миколаївської облдержадміністрації визнана незадовільною. Скажіть, реакцію ви бачили? Начальник як працювала, так і працює. Як ходила посміхаючись, так і посміхається. Та слава Богу, я не за те, щоб люди плакали, хай посміхаються. Але ж повинна бути змінена кардинальна робота людей, які управляють нашими комунальними підприємствами. Що ми насправді бачимо? Насправді ми бачимо, що ефективного управління якраз не спостерігається. Аеропорт, як приклад. Ну, аеропорт – це просто ігорка
пилюля, про яку навіть говорити не хочеться. Замість того, щоб ми спільно об'єдналися і сказали, давайте налаштуємо, і до речі, рішення сесії було прийнято, облдержадміністрації надати стратегію розвитку наших головних, основних комунальних підприємств. Ви що думаєте, така стратегія є? Стратегії немає, стратегія одна, дайте гроші. Святе діло людям віддати кошти, особливо ті борги по заробітній платі, які напрацьовані нашими комунальними підприємствами. Адже по великому рахунку люди не винуваті в тому, що немає ефективного менеджменту. Вони в цьому не повинні. Але що ми спостерігаємо? Керівників у тому ж комунальному підприємстві «Аеропорт», у тому ж підприємстві «Облтеплокомуненерго», де керівники? А керівників немає, є тимчасово виконуючі обов'язки, які працюють ТВО і рік, і півтори року. З цими людьми облдержадміністрація навіть контракт не заключає. Тобто вони виконують волю високопосадовців, вони здійснюють певні фінансові оборудки, я не боюсь цього слова говорити, оборудки, тому що завершення перевірки, те, що ініціювала обласна рада по нашому фінансово-господарської діяльності перевірки по теплокомуненерго, говорить про те, що якраз оборудки. Маса фінансових порушень, якщо говорити просто коротко, то це просто елементарний грабіж комунального підприємства. Я хочу зазначити, що це ж не просте підприємство, це стратегічне підприємство, яке забезпечує теплом більшої половини городян міста Миколаєва. І не тільки міста Миколаєва. І так спокійно спостерігати те, що ми сьогодні бачимо, на те, що підприємство валиться, на те, що під загрозою проведення опалювального сезону, чому я говорю під загрозою проведення опалювального сезону? Да тому, що ми були на зборах трудового колективу, була сесія обласної ради, на якій присутній був трудовий колектив. І трудовий колектив поставив дві вимоги. Шановна влада, облдержадміністрація, шановні власники, обласна рада, вирішіть два питання. Перше питання. Поверніть нам керівника, назначте, призначте керівника без приставки ТВО, тому що за останні півтори роки змінилося 5 керівників облтеплокомуненерго. Хочу сказати, що друга вимога – дайте нам зарплату. Да, по-різному можна відноситися, тому що зовсім недавно ми цьому комунальному підприємству виділили майже 7 мільйонів гривень на погашення боргів по заробітній платі. От ваші колеги, до речі, стверджують, говорять, що це певна така собі ігла, тобто вони посадять, да, і постійно да, будуть вимагати гроші. Я в деякій мірі погоджуюсь з депутатами, але яка вина цих людей? А яка вина тих людей, які сьогодні, проживаючи в місті Миколаєві, отримуючи тепло від цього комунального підприємства, під загрозу мають загрозу того, що подача тепла буде припинена. Я, до речі, зверталася до людей, і будучи на зборах трудового колектива, і зустрічалася з людьми перед сесією, я їх призивала до того, щоб вони не приймали гарячих рішень. Я сподівалася, так як і багато хто сподівався, на вчорашнє рішення Миколаївської міської ради відносно виділення коштів для нашого комунального підприємства. Але чуда не сталося. Гроші не виділені. Да, проанонсовано, що будуть виділені гроші. Через міськводоканал. Через міськводоканал. При всій повазі і до мера міста, і до депутатів, я хочу сказати, що ми дуже розраховуємо не тільки на повернення боргів по водоканалу. Я б дуже хотіла, щоб депутати звернули увагу, а стільки боргів по інших і комунальних міських підприємствах, і по державним міським підприємствам освіти, культури, охорони здоров'я міста Миколаєва на сьогоднішній день мають місце перед нашим облтеплокомуненерго. Тому, повірте, це не подачка. Це те, що вони взяли, те, що вони повинні забрати. З ініціативи голови обласної державної адміністрації депутатський корпус прийняв рішення все ж таки запропонувати
колегам з депутатського корпусу міської ради прийняти в комунальну власність територіальної громади міста Миколаєва комунальне підприємство «Миколаїв», поки що «Облтеплоенерго». Ну, по-перше, я хочу сказати, що це ініціатива депутатського корпусу, тому що такий пункт у рішенні сесії обласної ради про передачу цього підприємства на баланс міста був прийнятий обласною радою ще 23 вересня цього року. На жаль, даний пункт не виконувався, а буквально під час позавчорашньої сесії проєкт рішення депутатам було роздано. Але можна по-різному відноситися до рішення сесії міської ради, але я з ними солідарна. В такий непростий час, як проведення опалювального сезону, здійснювати передачу комунального підприємства та ще з такою купою боргів, та ще і з такою чехардою у кадрах, повірте, мабуть, це нерозумно. Тому я вважаю, що депутати все-таки міської ради правильно прийняли рішення. І на сьогоднішній день, щоб підвести, так сказати, риску, щоб підвести риску під цим питанням, я не вбачаю іншого виходу, як терміново зібрати позачергову сесію обласної ради і прийняти два рішення. Перше рішення – кадрове рішення, яке категорично облдержадміністрація на це рішення не реагує, бо в нас у двох сесіях прописано – призначте, дайте на призначення керівника теплокомуненерго. Це перше рішення – керівник. І повірте, і шукати далеко… А що заважало на оці позачерговій, 9-й сесії прийняти таке рішення? Заважало те, що облдержадміністрація не дала подання. І не дивлячись на те, що подання може давати і обладміністрація, і обласна рада, ми вважаємо, що все-таки контракт підписує облдержадміністрація і віддали їм перевагу. Дайте пропозицію, тим більше людина є. Березницький, про якого говорить весь колектив «Теплокомуненерго», які одноголосно проголосували за те, щоб його повернути на цю посаду, у висновках аудиту, який проведений Державною фінансовою інспекцією, зазначено, що на протязі 2003-2012 років, це більше ніж 10 років, дане комунальне підприємство входило в п'ятірку найкращих теплогенеруючих комунальних підприємств нашої держави. Тобто людина могла працювати. Чому звільнили? Незрозуміло, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що чехарда почалася з тих пір, з того моменту, коли сесія обласної ради дала добро на заключення договору з Міжнародним банком реконструкції і розвитку, кредиту в розмірі 23 мільйонів доларів на усовершенствування, на покращення ситуації у комунальному підприємстві. За яким, до речі, обласна рада залишається ще гарантом його виконання? Ну, гарант виконання, да, там записано так, що підприємство гарантує повернення цього кредиту своїм майном. Але це майно – наша власність. І якщо, не дай Бог, так станеться, що будуть забирати майно, звичайно, ми цього не зможемо тепер, допустити. Тепер, мабуть, місто Миколаїв буде з цим розбиратися. Мені важко сказати, хто буде розбиратися, але щоб вирішити питання зараз, то про одне питання я сказала, що потрібно терміново призначати керівника, а друге питання – облдержадміністрації необхідно чітко розібратися, яка сума коштів буде все-таки погашена людям по заробітній платі до кінця року підприємством, яка сума коштів надійде від міської ради, а яку суму коштів все-таки необхідно виділити із обласного бюджету і закрити позорне питання боргів по заробітній платі перед людьми. Люди не винуваті. Винуваті ми. Винувата облдержадміністрація, яка здійснює управлінням цього комунального підприємства. Кадрова політика така призвела до того, що сьогодні є питання і з головними лікарями в закладах охорони здоров'я, де люди звільнені і теж виконують. Ви знаєте, це больне питання. В 2008 році депутати 5-го скликання обласної ради, вони прийняли рішення обласної ради
яким забрали частину делегованих повноважень облдержадміністрації. Ми затвердили у 2008 році порядок призначення керівників всіх комунальних підприємств нашої обласної комунальної власності. І згідно цього порядку повинні надавати пропозиції на сесію. Керівники комунальних підприємств призначаються тільки сесією обласної ради, виключно тільки сесією. А пропозиції по призначенню надає як облдержадміністрація, так і постійні комісії обласної ради. На сьогоднішній день ми спостерігаємо непонятну, незрозумілу ситуацію зі сторони облдержадміністрації, яка на початку року прийняла розпорядження про проведення конкурсів на призначення керівників як усіх комунальних підприємств, так і доволі болюче питання призначення близько 20 головних лікарів наших обласних лікарень, у яких контракт закінчився у серпні місяці 2016 року, цього року. Що ми спостерігаємо? Потрібно проводити конкурс. Будь ласка, ми не проти. Да, ми говорили про те, що ведіть конкурсну комісію, щоб не було ніяких порозумінь, коли буде призначатися та чи інша посадова, та чи інша людина на посаду керівника комунальних підприємств, уведіть у конкурсну комісію наших депутатів обласної ради. Профільні комісії. Якщо це медицина, профільну комісію медицина. Освіта, профільну комісію по освіті і так далі. Нас не почули, туди не вели. Бог з ним. Не почули, то не почули. Проводьте конкурси і давайте нам пропозиції на призначення керівників. На жаль, сьогодні ми маємо замкнуте коло, конкурси не проведені, пропозиції без конкурсів обласна адміністрація подавати не хоче. Нічого і ніхто і нікому не заважає. Надайте нам пропозиції, ми будемо затверджувати, будемо розглядати. Да, є рішення не просто 8-го року, є рішення сесії від 10 листопада цього року, у якому ми, слухаючи питання по звіту начальника департаменту охорони здоров'я Капусти, одним із пунктів ми записали до 1 грудня облдержадміністрації надати пропозиції на призначення керівників обласних лікарень нашого підпорядкування, обласної комунальної власності. 7-го відбулася 9-та позачергова сесія. І було, до речі, записано не на чергову, не на наступну. До 1 грудня відбулася сесія. Ну, хоча б декілька дали пропозицій. Не мені вам розповідати, що таке лікарняна та й будь-яка установа без керівника. Закінчується рік. Починається новий рік. Бюджетні запити, формування бюджету, опалювальний сезон, мізер ліків, незабезпеченість достатній кількості ні ліками, ні обладнанням. Питань більш, ніж достатньо. На жаль, не зрозуміло, чому рішення не виконується. Це я веду до того, з чого ми почали, що нема контролю за виконання рішень. Я, до речі, на останній сесії запропонувала депутатам обласної ради поставити питання про виконання рішення сесії по звіту Капусти в частині надання пропозицій на головних лікарів. На жаль, мене депутати не підтримали. Тому на що ж запитання приймати рішення, якщо його не виконують? Таких прикладів, на жаль, багато можна приводити. Я вважаю, що ситуація з призначенням керівників і в закладах охорони здоров'я, і в таких комунальних підприємствах, як аеропорт, як облтеплокомуненерго, не на користь. Не на користь ні комунальним підприємствам, не на користь ні трудовим колективам, ні людям, які розраховують на отримання якісних послуг. Я все-таки дуже сподіваюся, що ми почуємо один одного, і депутати, і облдержадміністрація, і будемо приймати виважені, вкрай необхідні рішення, щоб ситуація змінювалась на краще. Кадрова політика, говорять так, кадри вирішують все, кадрова політика в Миколаївській обласній раді. Ваша думка дуже цікава. А наскільки сьогодні необхідно депутатському корпусу і голові обласної ради прийняти рішення про призначення заступників голови Миколаївської обласної ради? Рік минув з того часу, як призначено, обрано депутатський корпус, обрано голову, і заступників немає. Ви знаєте, це ненормально.
Це ненормально. Я вже навела масу прикладів про те, що обласна рада працює на сьогоднішній день, ну, м'яко кажучи, далеко не зовсім ефективно, так, м'яко кажучи. Ну, що не ефективно? Рішення приймаються, вони не виконуються. Так от, для того, щоб робота більш ефективною була, щоб і депутати, і постійні комісії могли більш консолідовано, більш спрямовано працювати по тим чи по іншим напрямкам, відслежувати ситуацію із виконанням програм. Це теж один із серйозних недоліків обласної ради, що ми не контролюємо, як виконуються програми. Ми не тільки не контролюємо, як вони виконуються, ми часто і густо забуваємо навіть продовжити ті програми, які вкрай необхідні. Наприклад, я вносила пропозицію програма «Онкологія», опять-таки ж повертаючись до тієї медицини, термін дії якої сплив. На жаль, ситуація дійсно потребує того, щоб обласна рада була укомплектована. Тут я підтримую губернатора, який перший раз прийшовши на сесію, сказав про те, що повинна бути укомплектована, він сказав, президія. Ну, я зрозуміла, всі зрозуміли, що мова йде про керівний склад обласної ради. Це ненормально, але це повинно бути зроблено не кулуарно, не шляхом домовленостей нічних, а на ранок давайте будемо голосувати, повинно бути зроблено згідно чинного законодавства. А законодавство говорить про те, що обласна рада, голова обласної ради повинна внести ці пропозиції по керівництву, вони повинні бути обговорені, вивчені в постійних комісіях, ми повинні почути цих претендентів, ми повинні знати, а над чим вони будуть працювати, як вони будуть працювати, зробити висновок, чи взагалі буде праця, чи, можливо, будуть працювати над вирішенням своїх узкопартійних якихось інтересів, невідомо. Ми ж їх нікого не чули. Попиток, спроб. Спроб обрати було декілька, але жодна спроба не увінчалася успіхом, тому що, ну, в першу чергу порушувався закон. До речі, стосовно, знов-таки, кадрова політика, губернатор Миколаївської області пан Савченко запропонував головам обласних державних адміністрацій, які працювали в різні часи, обрати, скликав таку собі раду старішин. Як ви вважаєте, було б доцільним? Ну, далеко вони не всі старішини. Було б доцільним на сьогоднішній день, і чи готові будуть голови обласних рад попередніх скликань зібратися для того, щоб надати певну допомогу, підтримку нинішньому депутатському корпусу обласної ради? Можливо, вже треба до них звернутися? Ну, ви знаєте, ви праві, людей, які мають суттєвий досвід, не слухати і не використовувати цей досвід, ну, це самому ж собі дорожче. Їх обов'язково необхідно запрошувати і на сесії, і спілкуватися з ними. І, до речі, дякувати, не забувати сказати, так як це було на останній сесії, в залі був присутній бувший голова обласної ради Москаленко Михайло Миколаївич, Грица Іван Трофимович, люди, які, не буду пальці загинати, стільки багато, але їм забули ми сказати дякуємо за роботу. Сказали всім дякую, всім сказали, просто, ну, акцентували увагу дай на присутніх працюючих депутатах. Дай Боже, я цього не чула. Дай Боже, що їм сказали. Тому не слухати цих людей і не користуватися їхнім досвідом, ну, це, мабуть, неправильно. Обов'язково це треба робити. Але сьогодні ж ми всі настільки грамотні, ми всі знаємо, як працювати. І не особливо ж хто кого слухає. Можемо зробити, що ми когось, вигляд, що ми когось чуємо, а насправді й не почути. Проблем сьогодні доволі багато. Сьогодні, ви знаєте, говорити тільки про дороги, я вважаю, це неправильно. Сьогодні, як ніколи, от ми у цьому році дійсно обідали своїх людей. Замість того, щоб ми ті 56 мільйонів, які ми акумулювали на дороги і не використали, направили на покращення ситуації в медицині, на покращення ситуації в шкільних, дошкільних закладах, але ж ми цього не зробили. Я хочу сказати, що це не просто мій там пустий лозунг. Сесія обласної ради.
на передостанній своєму засіданні сесійному, опять-таки 10 листопада, прийняла рішення суттєво збільшити фінансовий ресурс на медицину, на медичні програми. Ще один був пункт. Кошти, які були направлені на дороги у цьому році, було запропоновано і проголосовано, рішенням сесії оформлено, перерозподілити і в першу чергу направити на медицину. Що ми сьогодні бачимо? Ми сьогодні попереду бачимо... Попереду бюджетна сесія. Ні, бюджетна сесія – це буде на слідуючий рік. А у нас позавчора була сесія, на якій ми вносили зміни до бюджету цього року. Ми хоч копійку дали на медицину? До речі, є аналіз, позорний аналіз. На безкоштовні ліки в закладах охорони здоров'я нашої обласної комунальної власності вартість одного ліжко-дня на медикаменти складає в середньому 20 гривень на одну людину. У нас закінчується ефірний час. Просто гірко від цього. Я ще одне слово хочу сказати про дітей. На жаль, ми не бачимо і не хочемо бачити. Ми тільки бравурно радуємося тому, що у нас має місце перевиконання бюджету. А польза від того яка? Якщо ми не можемо дати гроші на ліки і на дітей, харчування на одну дитину складає 8 гривень по області, при рекомендованій 12. Харчування в дошкільних закладах складає 19 гривень, при рекомендованому 31 гривню. Так, можливо, ради чого ми працюємо? Можливо, змінить ситуацію міжфракційне об'єднання, яке створене в області? Так, до речі, ви праві, ми створили міжфракційне об'єднання, як би хто скептично до цього не відносився, але в регламенті є таке положення про те, що депутати можуть об'єднатися, міжфракційне об'єднання, яке за собою не тягне вихід із тої чи іншої політичної сили, з фракції політичної. У це міжфракційне об'єднання входить 23 депутата, які налаштовані на серйозну співпрацю не політичних, не на політичні проблеми, не на проблеми політичного характеру, а іменно на питання, які хвилюють наших людей. Медицина, діти, вирішення цілого ряду проблем по наших комунальних підприємствах. Ми однозначно будемо наполягати на тому, щоб бюджет, який ми будемо розглядати, до речі, ми його ще не розглядали, не отримали бюджет майбутнього року, був самим суттєвим чином направлений на... Тоді чекаємо від депутатів, чекаємо роботи від депутатів міжфракційного об'єднання, що вони будуть підтримувати весь депутатський корпус і голову обласної ради в тому числі. Ми однозначно будемо підтримувати усі ті проблеми, які хвилюють людей, жителів нашої Миколаївської області. Дякуємо за те, що ви були сьогодні в нашій студії. Нагадую, ми спілкувалися із депутатом Миколаївської обласної ради, керівником фракції політичної партії «Нова держава» в Миколаївській обласній раді Тетяною Васильовною Демченко. До зустрічі в ефірі. Всього найкращого. Бувайте здорові. Дякую.